Крафтові солодощі, новорічні іграшки та ошатні ялинки – все це за цінами нижче ринкових. У Кропивницькому напередодні Дня Святого Миколая влаштували грандіозний ярмарок. Свою продукцію містянам презентували більше півсотні товаровиробників. Торгувальні ядки розгорнули перед будівлею міської ради, покупцям смаколики дозволяли дегустувати. А тим, хто купував, великими партіями ще й робили великі знижки. Сходив на торги та закупився до новорічних свят і наш Володимир Іванченко. Покупайте, покупайте, підходіть, новогодні ігрушки, символ года, підходіть. Торговельний намет пані Тетяни всередині нагадує Діснейленд. В асортименті купа новорічних принад – гірлянди, хлопавки, бенгальські вогні, великі та дрібні ялинкові прикраси. На все демократичні цінники – від 5 до 50 гривень. Та найбільше люд скуповує іграшкові копії головного символа 2022 року – водяного тигра, розповіла продавчиня. Тигр, він такий міцний, сильний, так що думаємо, що наступний рік буде дуже вдалий. Мандарини – невід'ємний атрибут святкового столу, переконана пані Надія. Помаранчева смакота, каже, в неї натуральна – сонячної Туреччини. Тож смакуватиме дорослим і дітям. Кілограм коштує 35 гривень. Істочник вітамінів – кушайте, не будете боліти коронавірусом. А от пан Юрій пригощає покупців напоями з нотками провансу. З яблук робить крафтовий сидр. Понюхайте, який в нього аромат? Справді дуже приємно. Такий легкий фруктовий бриз. Наголошує, на відміну від магазинних аналогів, його напій не містить домішок, тож здоров'ю не зашкодить і навіть поліпшить травлення. Готують його із сином за французькою рецептурою. Чистий сок першого віджиму, ну, а далі додаються дріжджі, далі додаються сахар. І потім воно це все збражується, карбонізується, газується. І ось ми так от таке виробляємо. Тим часом пані Ірина запрошує до себе скуштувати авторські десерти. Продає джем та кремовий мед. Каже, що її смаколики здивують найвибагливіших гурманів. Адже коли їх готує, часто змішує, на перший погляд, непоєднувані інгредієнти. І не цурається експериментувати. Ось, наприклад, я тримаю полуницю з перцем. Смак дуже цікавий, неординарний. Ну, я думаю, що дуже він поєднується з різними сирами і м'ясом. Спробуйте джем груша з гірчицею. Незвично, але справді дуже смачно. Містяни від гостинності продавців у захваті. Говорять, на ярмарку можна знайти все на будь-який смак і гаманець. Тому не йдуть додому із порожніми руками. Те, що до новорічного столу потрібно, все є. Тобто попит повністю задовольняє. Ну, в принципі, подобається. Можливо, було б ще для малечі якісь активності, було б взагалі прекрасно. Зважаючи на ажіотаж, до Нового року в міській раді збираються провести ще один такий ярмарок. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».